Обговорюємо багато типових помилок у звітності підприємців. Я збирав інформацію про ці помилки роками і у ролику покажу, як їх виправляти та успішно подати свої звіти. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні поради. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на ролику. Почнемо із базової помилки невірно визначеного звітного періоду. ФОПи на першій, другій, четвертій групі та загальній системі звітують за свій дохід один раз в рік. ФОПи на третій групі звітують кожен квартал. Звітування щороку означає, що вам треба подати звіт за дохід, отриманий з 1 січня конкретного року по 31 грудня. Якщо ви зареєструвалися умовно 15 червня, це не означає, що ви будете подавати звіт за дохід з 15 червня цього року по 15 червня наступного року, а з 15 червня по 31 грудня, тобто до кінця року. Ще трішки хочу детальніше зануритися у квартальну звітність для третьої групи. Там є багато помилок і зверну увагу, є звітність за перший квартал, в якій відзначаємо дохід з 1 січня по 31 березня. Далі за півріччя відзначаємо дохід з 1 квітня по 30 червня. Наступний звітний період – це 9 місяців, звітуємо за дохід з 1 липня по 30 вересня. Ну і річний звіт, як ви догадалися, інформує податкову про дохід, отриманий з початку року і до 31 грудня до кінця року. Ще одна деталь – декларацію у ФОП на третій групі заповняємо накопичувальним шляхом. Тобто в першому кварталі відображаємо, очевидно, дохід за перший квартал, за півріччя – це дохід перший плюс другий квартал, за 9 місяців треба вказати дохід перший плюс другий плюс третій квартал, ну і в кінці року цифра за весь рік. При цьому у колонці 13 вказуємо суму сплаченого податку за всі попередні квартали, щоб було правильне нарахування єдиного податку в кварталі подання звітності. Хочу додати ще одну технічну проблему, яка, на жаль, деколи трапляється у ФОПів. Перед подачею звіту завжди заходимо і дивимося систему оподаткування в електронному кабінеті. Якщо бачимо, що інформації про систему оподаткування немає, значить система оподаткування загальна. Якщо інформація наявна, як на слайді, і анулювання поле порожнє, все супер, у вас спрощенка. Так от, на жаль, роками я зустрічаю помилки, коли підприємці подають звіти як єдинники, а їм податкова не сказала, що не дала спрощеної системи оподаткування, а, скоріш за все, була якась технічна відмова. Звичайно, до реальної перевірки вам можуть і не сказати про цю помилку, а на перевірці нарахують сотні тисяч штрафів за це, тому, будь ласка, будьте акуратні, перевіряйте свою систему оподаткування. Хочу ще швиденько нагадати, що вже почався набір на традиційний щорічний марафон звітності для ФОП, щоб успішно закрити звітний рік. В межах марафону звітності ми подамо звітність для всіх груп ФОПів, обговоримо проблемні питання, обрахунку доходів, в тому числі і від поштових операторів та РРО. Обов'язково буду відповідати на повністю всі ваші питання в межах марафону звітності, та всім учасникам гарантується сертифікат після завершення марафону. Бронюйте місце на марафон звітності за лінком в описі до відео, звітність вже на носі, тому не гайте час. Коли ми рахуємо свій дохід у звітності, насправді теж треба врахувати декілька важливих нюансів. Якщо дохід був отриманий у іноземній валюті, рахуємо курс по Нацбанку на день отримання коштів і неважливо, коли ми цю валюту продамо. Якщо кошти на рахунок прийшли, не враховуючи банківську комісію, комісію пошти чи інші витрати, ми все одно це включаємо в свій дохід як повну суму доходу, не віднімаємо комісію. Аналогічно з чеками, якщо чек вибитий на суму 100 гривень, а прийшло 97, в дохід включаємо всі 100 гривень. Кошти вважаються прийнятими не тоді, коли підписано договір, акт, накладну чи видано чек, а саме тоді, коли вони реально зайшли на ваш розрахунковий рахунок або ви прийняли їх готівкою. Закцентую увагу, якщо 30 чи 31 грудня ви видасте чек, а гроші здають 1 січня, то ці гроші включаємо у звітність в наступному році, а не в поточному, коли зробили чек. Інколи ще бачу таку помилку. Людина думає, я звіт подаю умовно 15 січня, значить порахую дохід включно до 15 січня. Але це неправильно, бо ми здаємо звіти за результатами року до 31 грудня. Так само і аналогічно, якщо у грудні місяці ви думаєте, ну в мене вже доходу не буде, тому краще подам швидше звіт. Так не спрацює. Треба зачекатися відкриття сезону подачі звітності і тільки з першого числа подавати цей звіт.
Трішки зверну увагу на дрібні нюанси заповнення звіту. Додаток ЄСВ подаємо лише раз в рік, щокварталу чи щомісяця його подавати не потрібно. Причому в додатку по ЄСВ у єдинників є така колонка 8 та 8.1. 8.1 завжди ставимо цифру 6, а от у колонці 8 завжди ставимо початок місяця діяльності і до кінця року. Наприклад, зареєструвалися 17 травня і працювали до кінця року, ставимо дати в 8 колонці з 1 травня до 31 грудня. Працювали цілий рік, ставимо з 1 січня по 31 грудня. Ще трішки повернемося до основного документу, прокоментую пару деталей. КВЕДи заповняємо всі, що маємо як платник єдиного податку. КВЕДів, які не зареєстрували як платник єдиного податку і їх немає ні в меню обліку відання платника, ні у витягу платника єдиного податку, не ставимо. Це заборонено. Перевіряємо також, чи вказана у звіті саме ваша податкова, коли ви подаєте звіт, адже буває ситуація, коли чомусь чисто технічно підтягує іншу податкову і це помилка. Також перед подачею звітності, ну на всяк випадок, пробіжіться ще раз по полях, чи випадково ви не поставили зайвих галочок, рисочок, пробілів чи не зачепили якесь зайве непотрібне поле, і тоді відправляємо. Навіть якщо нібито успішно ви заповнили і відправили звіт, обов'язково слідкуємо, щоб звіт світився зеленим, тобто його прийняли. І це податкова саме цим підтверджує. Успішно поданий звіт, ви бачите, на екрані світиться зеленим, для прикладу. Звіт помилково поданий світиться червоним, теж це бачите на екрані. І помилку можна розшифрувати у квитанції номер 2, розкривши її і прочитавши опис помилки. Найчастішу помилку, яку я зустрічаю, це коли пише, що сертифікат відсутній в реєстрі зареєстрованих сертифікатів. Не панікуємо, цю помилку легко виправити. Заходимо в електронному кабінеті на своє меню зліва в куті і нажимаємо налаштування, де бачимо, який електронний ключ для підпису зараз збережений в пам'яті електронного кабінету. Тільки цим ключем успішно подасться звіт. Іншими ключами не подасться. Якщо ж не знаєте, де дівся цей ключ, загубили його, втратили, забули пароль, скасовуємо його через ту організацію, яка його видала, наприклад, Приватбанк скасовує свої ключі повністю онлайн, ніде не треба йти. Інші сертифікаційні організації зазвичай можуть попросити прийти особисто з паспортом, але це єдина опція, щоб подолати подібну помилку. Також після скасування ключа бажано прочекати 24 години, щоб інформація в системі обновилася і все успішно подалося. Деколи можна зустріти і іншу технічну помилку, невірний сертифікат відсутній в реєстрі за податковим номером. Це означає, що, скоріш за все, ви звітність подаєте вперше і у вас немає жодного зареєстрованого ключа в податковій. Тому вам потрібно, наприклад, подати будь-який запит, витяг платника єдиного податку або довідку про відсутність заборгованості і тоді ще раз переподати звіт. Також досить часто в квитанції номер 2 можуть писати такі помилки, як невірна дата звіту, коригуємо дату в самому звітному документі. Часто забувають поставити галочки біля тих додатків, які додаються до звіту, наприклад, по додатку до ЄСВ, або просто пише помилка, відсутність цілісного пакету, що вказує на те, що треба, напевно, що ще раз подати звіт повторно, і тоді все виправиться. Також хочу звернути увагу, що якщо вже і так і сяк крутите цей електронний ключ, коригуєте помилки, і все одно квитанція номер 2 приходить з помилкою, крайня ідея – це відправити паперовий звіт Укрпоштою і так. Це досі працює. Законодавство це дозволяє, але важливо зробити лист із описом вкладення, щоб описати, що відправляється саме податкова звітність в цьому описі, а потім наявність введеного звіту перевірити у меню «Перегляд звітності». Має відображатися, що інспектор ввів цей звіт вручну. Також при створенні звіту ви можете обрати варіант «Нова звітна» або ж «Уточнююча декларація». Для чого взагалі це потрібно? Нову звітну декларацію ви можете подати в тому випадку, якщо вже подали перший звіт, помітили в ньому помилку, але звітний період для подачі звітів не закінчився. Спокійно подаємо нову звітну, та за це не буде жодного штрафу. Якщо ж звітний період закінчився, ви помітили помилку, треба вже подавати уточнюючу декларацію, яка має два основних нюанси. По-перше, якщо ви занизили суму податку, за це буде штраф 3%, як за самостійно виправлену помилку. По-друге, якщо ви подали звіт уточнюючий, строк давності перевірки цього звіту обновлюється від дати подання саме уточнюючого звіту, а не першого, який ви подали. Якщо у нас ситуація, коли вже майже 3 роки давності майже вийшло, і ви помітили помилку, подумайте, можливо краще вже дочекатися ці 3 роки давності, а не подавати уточнюючий звіт, який обнулить ці строки давності наново. Також часто бачу, що підприємці бояться подати уточнюючий чи довідковий звіт, бо думають, що буде перевірка. Насправді це так не працює. Якщо ви це не робите масово, нічого страшного не станеться. Не хвилюйтесь, уточнюючий чи довідковий звіт – це нормально подати.
Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на екран і переходити на моє наступне відео. Впевнений, буде для вас корисним. Побачимось в наступному ролику.